Він стогнав, благав не зупинятися, просив ще і ще. Вона лише посміхалася. Його так легко досліджувати. Один лише натиск тут, і він реагує. Один поцілунок там, і він божеволіє. Здавалося, після цього поляка вона мала стати майстринею, перед якою не встоїть жоден коханець. Ее ненасытность, которая сопровождалась желанием постоянной оргазмов, ее ненасытность была продиктована тем, что в глубине души она не была уверена в том, что занимает свое место. Она все время боялась, что ее будут ругать, что ей будут недовольны. Именно поэтому и представлялась такой властной. А за півроку Понятовського викличуть на батьківщину. Під час прощання він буде ридати, вона вдаватиме сум. Утім, це ще не все.